У Черкасах презентували виставу, в якій грають люди з інвалідністю. Протягом 4 місяців з аматорами займалися професійні актори та хореографи черкаського драмтеатру. А тепер результати своєї роботи показали на великій сцені. Вистава «Після перемоги» зібрала повний зал. Подивіться і ви. Остання репетиція перед прем'єрою. За кулісами пожвавлене обговорення та слова підтримки. Людмила грає головну роль. Така романтична героїня, яка шукає щастя. Часом складно було емоційно, хвилювання, переживання. Інна, подруга Людмили на сцені, втілить себе. Дівчата займалися у любительській театральній студії для людей з інвалідністю. Текст вчила ні недовго, от вжитися було важкувати. Трішки переживаю, трішки тривожно, тому що це вже остання репетиція і трішки сумно, що це вже все, фініш. Актори займають свої місця серед декорацій. У жовто-блакитних костюмах вони гратимуть себе. От він доспівав, і на нього один на одного дивиться, Стас і Люда. Останні настанови дає режисер Черкаського театру Станіслав Садакліїв. Він 4 місяці працював із учасниками театральної студії і написав сценарій вистави. Вони дуже такі натхнені, мотивовані це робити, їм дуже цікаво. І коли є віддача від них, то я якби мотивуюсь далі це все робити з ними. У 1,5-годинній виставі з назвою «Після перемоги» актори розігрують прості життєві ситуації, учасниками яких стають щодня. У діалогах легко і з гумором говорять про важливе. Ми намагалися розкрити ті проблеми, які сьогодні має суспільство побачити в спілкуванні з людьми з інвалідністю. Кілька місяців люди з інвалідністю навчалися хореографії та акторської майстерності у професіоналів і готові показати результат роботи глядачу. Вхід на виставу безкоштовний, але учасники проєкту вирішили зробити важливу справу. Благодійний внесок сьогодні за цю виставу направляється на підтримку військової частини, в якій зараз служить освітлювач театру. На ексклюзивному показі зібралася повна зала. Під час прем'єри вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень. Глядачів зацікавила новаторська постановка за участі людей з інвалідністю. Незважаючи, що, мабуть, більшість з них набагато важчі, ніж нам, але вони знаходять і бажання, і собі ці сили цим займатися і надихати нас. І ми беремо з них приклад. Кожен епізод на сцені глядачі зустрічають гучними оплесками. Через аншлаг організатори вже думають про другий показ, а ще мріють про гастролі. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».